Щотижня підписується близько 25 тисяч декларацій, повідомили в облдержадміністрації. Задля складання такого документу пацієнту необхідно звернутися до реєстратури лікарні будь-якого району Харкова. Достатньо мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Щоб оформити дитячу декларацію, потрібно мати свідоцтво про народження дитини та паспорт одного з батьків. Над чим предстоїть працювати? Предстоїть навчитися управляти по-новому. Все эти медицинские учреждения стали независимыми предприятиями. Да, их собственник – местные советы. Но решения управленческие о том, и как деньги привлекать, и как их расходовать, как организовать оплату труда, как работать с пациентами, с персоналом, принимаются на уровне каждого отдельного медицинского учреждения. Нещодавно в інтернеті з'явилася звістка, що з 1 січня 2019 року для українців, які не підписали декларації, медичне обслуговування стане платним. Такі оголошення почали зустрічатися на дверях під'їздів житлових будинків. Представники Міністерства охорони здоров'я та місцевого самоврядування запевняють – це неправдива інформація. Безумовно, люди всі будуть отримувати медичну допомогу від лікарів. Інша справа, що і з січня місяця наступного року буде продовжено термін підписання декларації щонайменше на перше півріччя. І, ну, ми маємо це зробити. Інша справа в тому, що лікарні будуть після цього отримувати, коли закінчиться це, навіть льготний період підписання декларацій, тому що не встигли всі області по державі до кінця поточного року 100% покрити, да, договорами між пацієнтам і лікарем, то після цього це гроші будуть йти за пацієнтом саме лише по тих закладах, де вже підписані декларації, і за той обсяг пацієнтів, які вже підписали ці декларації. До 1 июля 2019 года, в принципе, все еще продолжается период. Никто не говорит, бегите завтра, заключайте. Есть еще время. Когда это действует? Но, в принципе, с 1 июля просто пациент обязан будет сделать свой выбор. Я бы настоятельно советовала всем пациентам зарегистрироваться. В чем проблема? Як повідомили в облдержадміністрації, станом на поточний місяць майже 2 мільйона жителів Харківщини уклали договір з сімейним лікарем. Аліка Піхтерева та Олексій Коломик, медіагрупа «Об'єктив».